думаю, що в 2017 році ці питання будуть вирішені. І ми вийдемо на досить таку струнку систему управління. Це коли вся територія об'єднаної територіальної громади, вона, по-перше, описана планом, по-друге, встановлена система контролю за благоустрієм, чого немає зараз, на жаль. По-третє, розпорядження йде відповідно до цього плану. Це дозволяє відкрити можливості для роботи з інвестором. Іде, ну, скажімо так, упорядкування органів. Це Держгеокадастр залишається контрольним органом. Розпоряджем – це ОТГ. І, по суті, контроль здійснюється як державним в межах своїх повноважень, так і самоврядним по благоустрою. Ну, державний створює, здійснює контроль за органом місцевого самоврядування в цій системі.